Власне кажучи, суть законопроекту дуже проста. Сьогодні законодавство, те, яке діє, не дозволяє хлопцям, які знаходяться в зоні АТО, реалізувати своє конституційне право і обрати новий парламент. Вони сьогодні захищають українську державу, захищають кожного громадянина і мають, мабуть, більше права за всіх обирати тих законодавців, які будуть рухати Україну справді до європейського шляху. Всі ці законопроекти, вони, в принципі, вирішують питання округів там, де не відбудеться голосування. Я за нього буду голосувати. Я зголосую за нього, за Ємця. Це питання вже передбачено діючим законодавством і Конституцією. Власне, там, де вибори не відбудуться сьогодні з тих чи інших причин, буде встановлений цей факт. І, відповідно, прийдуть перевибори тоді, коли ситуація зміниться на таку, де вибори можуть відбутися.